жаба починаєш, а собою закінчує. Ну що, получається чи ні? Получається. А ось оця повинна. Жабку, що ведмеді вміють лазити. Медленно, ну, будеш злізати? А можна я полізу ще вище? Ну давай. Ні, краще не треба, із-за того, що воно зігнеться, впаде. Розіб'юсь я, і тим більше втрись на дерево. Правою рукою, знаєш, що це? Ну, то я ж кажу, що краще. Краще я вже буду зігнати. Давай, буде цікаво. Повисиш? Що? На турнічку такому. Та, я хочу... Ні, там збоку гілочка ще краще є для турнічка, бачиш? О, молодець. Мауглі. Як брехня по селі. Молодчинка.